Если со мной что-нибудь случится, ко мне придет или СБУ, или меня обольют зеленкой, или побьют националисты на улицах, знаете, что я ни в чем не виновата. Я поддерживала культуру без границ. Хвилювалася за Пушкіна, а тепер за свою безпеку. Одеситка Катерина Богачинська вляпалася у скандал, зокрема через те, що дуже турбується долею пам'ятника російському поету Пушкіну в Одесі. Днями місцева влада повідомила, що може розглянути питання про перенесення або демонтаж цього пам'ятника. Тож жінка вирішила там організувати так званий літературний квартирник на підтримку творчості Пушкіна в Україні. Бо, за її словами, культуру всіма силами намагаються загнати в рамки української говірки. Про заплановану акцію одеситка написала у Фейсбуці і отримала чимало негативних коментарів. Пушкін – це імперський чорт. Ракети росіян б'ють там, де читають Пушкіна. Коли в пушкіністів не виходить ракетами, вони намагаються стихами. Після цього Катерина у відеозверненні сказала, що шокована такою реакцією людей. Також в інших відео жінка каже, що всім серцем любить Одесу й Україну. Та, вочевидь, російську культуру все ж більше. Культура, вона принадлежить миру, і вона не може принадлежити якоїсь одній країні. І брати культурних діячів за ворогів – це глупо. Ідею одеситки провести акцію на підтримку творчості Пушкіна не оцінили і в Службі безпеки України, тож викликали її на допит. Зі мною провели профілактичні бесіди, об'яснили, що в даний момент ситуація і такі літературні квартирники, посвящені Пушкіну, неуместні в нашому обществі. Акції на даний момент до кінчання війни своєї відказуюсь. До слова, захисниця російських культурних діячів просить про підтримку в Олексія Арестовича. Заступитися за нашого Пушкіна, запитує вона у дописі. Марта Занюк, телеканал НТА.